Всім привіт! Кивок для закидушки будемо робити із монолітного полікарбонату 2 мм. З нього виготовляють захисні екрани, маски, окуляри та багато ще чого. Я з такого, тільки потонче, роблю бокові кивки. Відмічаю 6 мм від краю. Відрізаємо смужку. Відмітимо і відріжемо потрібну довжину для кивка. Зашкуримо. Отримуємо ось такі заготовки. Кивок зробимо максимально замітним здалеку, тому розмічаємо місця під покраску. Беремо шпицю від велосипеда «Україна», відкусимо шляпку. Круглогубцями робимо 1,5 витка. Потім згин під 90 градусів. Відступивши 2 см, робимо ще один загин. Отримуємо ось такий фунциклятор. На протилежній стороні, там де різьба, робимо простий загин. Відріжемо зайве. Далі знадобиться мотовильце. Верхню частину змонтуємо частину, що з різьбою. Нагріємо і впаяємо. З нержавіючого дроту скрутимо пружину на тієї ж велосипедної шпиці. Відкусимо шматок довжиною 2 см. Міцно обмотаємо ниткою. На протилежну частину кивка кріпимо те спіральне кільце, що зробили. А також промотаємо поділки, що робили для фарбування. Так треба, щоб фарба трималась краще. Розведемо обоксидну смолу і промажемо місця, де ми обмотували ниткою. Фарбуємо і лакуємо. Фарбуємо в яскраві флюоресцентні кольори, для того, щоб кивок було видно здалеку, а також в темну пору доби. Після висихання наш кивок має ось такий вигляд.
Монолітний полікарбонат практично неможливо зламати. Просто так. Добре пружинить і тримає удари. На закидушку намотаємо 50 метрів ліски 0,3-0,4. Оснащаю якісною годівницею від Orange на 60 грамів. І повідець на волосяній оснастці на гачку гамакацу. Під горох і попав 8-го номеру. Оснастка йде ковзаюча, щоб покльовка напряму передавалась на кивок. На риболовлі закидуємо закидушку і встановлюємо кивок на місце. Потім ліску нехитрим способом заводимо кріплення. При потребі можна оснастити дзвіночком. Не хоче нас риба відпускати додому. Це, напевно, Юля короб підійшов на кормушку. То натягне, то пусте, бачиш? Гляди, що робиться. Сюди. Так заїхали, що не можуть виїхати. Диви. Ну давай же, візьми того попапа. Це там попап? Угу. Чекай, чи я тут горох закину. Зараз побачимо, якщо клюне.